Христос Воскрес! Переживаємо третій Великодній тиждень, п'ятниця. Послухаємо Євангелія на сьогодні. Того часу стали сперечатися між собою юдеї, кажучи, як це може Він дати нам їсти своє тіло? А Ісус сказав їм, воістину кажу вам, якщо не будете їсти тіла Сина Людського і не будете пити Його крові, не будете мати в собі життя. Хто їсть моє тіло і п'є мою кров, той має вічне життя, і я його воскрешу останнього дня. Адже моє тіло – справжня пожива, а моя кров – справжній напій. Хто споживає моє тіло і п'є мою кров, той перебуває в мені, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу через Отця, так і той, хто буде споживати мене, житиме через мене. Це є хліб, який зійшов із неба. Не так, як їли батьки і помирали. Хто споживатиме цей хліб, буде жити вічно. Так говорив він, навчаючи в синагозі в Капернаумі. Слово Господнє, слава тобі, Христе! Жити через Сина, жити через Євхаристію, жити через кров і тіло Ісуса Христа. Досить непросто є це зрозуміти. А ще важче повірити. Повірити, коли ми приймаємо святе причастя. Тут насправді потрібно мати глибоку віру, що ця скипка хліба, цей білий хліб, є живий, присутній Ісус Христос. Так, маємо сотні чудес по всьому світі, чудес євхаристійних, де Господь показує в конкретний спосіб, що Він живий і діяльний є в Євхаристії. Але кожен з нас має в це повірити. Повірити не лише нашим розумом, але повірити також своїм серцем. Віримо, що в Євхаристії є живий і присутній Бог. Але ж наскільки важче було повірити це євреям? Ісус Христос говорить, їсти тіло, пити кров. Не завжди віра є простою, не завжди вірити є просто. Святий Августин сказав, поки ти борешся, ти переможець. І так само подібно є в нашій вірі. До тих пір, поки ми боремося з нашими сумнівами, ми завжди є переможцем. Сумніви мати є чимось звичайним. Гірше не мати сумнів, гірше, коли ми просто так всліпо віримо. Віра шукає розуміння. Тому папа Йоанн Павло ІІ написав прекрасну енцикліку «Fides et ratio». Віра, котра шукає розуміння. Але розум в певний момент зупиняється і говорить, далі я не можу об'яснити певних речей. І я маю повірити. Але віра і розум – це як двоє легень, це як двоє крил. Моя віра має бути розумна, я маю шукати певного вияснення. Я не можу просто вірити всліпу. Тому Ісус Христос, Він об'яснює нам певні речі. Він тлумачить нам певні речі. І тому Ісус Христос стає дорогою, котра мене веде до Отця. Не розуміють, але не запитують. Вони воліють сперечатися. Вони воліють відкинути Ісуса Христа. Але не хочуть запитати, Господи, об'ясни нам, як це, чому це. А Христос стає Євхаристією для кожного з нас. Не десь там колись 2000 років, не раз на рік. Але кожного дня на сотні, на тисячу вівтарях світу. Якщо ми подивимося, то немає такої хвилини, коли б не відправлялася Євхаристія. Десь в одному куточку світу вона розпочинається, в іншому завершується. І можна сказати, що Євхаристія відправляється в світі в перманентний характер, тобто в постійний характер. Тобто цей світ є занурений в Євхаристію. І дай Бог, що так само було занурене наше життя. Свята Фаустина Ковальська після причастя досить часто йшла з піднесеною головою. І одна з півсестер, жартуючи, говорила їй, подивися, йде як царівна. А свята Фаустина посміхнулася і говорить, так, я царівна, бо в мені тече царська кров. Щоб ми пам'ятали про це, що ми є царями, пророками і священниками від міці святого хрещення. Що коли я приймаю святе хрещення, в мені тече царська кров, але наскільки є придивна Божа любов, Господь стає заради мене дитиною, Господь заради мене терпить, Господь заради мене йде на хрест, воскресає. І ще більше того, Він стає звичайним білим хлібом, Він перемінюється в звичайне вино для того, що прагне, щоб залишитися зі мною. Ісус прагне жити в мені, Ісус прагне стати мною, щоб я міг стати більше подібним до Нього. Так, Ісус, ще раз повторюся, прагне стати мною.
Бо коли я приймаю Євхаристію, Ісус є присутній мені. А пити кров для євреїв – це було щось досить трагічно, це щось досить було небаченим, бо кров – це завжди було чимось, що була асоціація зі смертю. Скільки з нас, наприклад, коли бачить вигляд крові, відразу падає в обморок, відразу не може цього переносити. А тут є кров Агнця Божого, кров, яка змиває гріх, той первородний і мій гріх. І наскільки маємо бути вдячні Богові, що ми кожного дня можемо приступати до вівтаря, що ми кожного дня можемо споживати Пресвяту Євхаристію і маємо просити, Господи, дай нам цієї поживи. Він сам стає живим хлібом, щоб я міг мати життя вічне, мати життя через Сина, жити через Сина. Син, помираючи на Христі, помираючи на сотні вівтарях світу, народжує нас до життя. Скільки раз відправляється Євхаристія, стільки кров Христа пливе в мені. Папа Ратцінгер говорив такі слова: «Хто не дає Бога, дає мало». Лише можу давати багато, можу давати Бога, коли я буду цілковито зануреним в Ісусі Христі. Не розумію багато речей. Часом не розумію, що, як відбувається під час Євхаристії, але віру, що тут є живий, присутній Ісус Христос, який заради мене на цьому вівтарі помирає для того, щоб я жив життям вічним. Просімо про міцну віру, просімо про віру, котра буде шукати розуміння. Христос воскрес!